студії до нас завітав народний депутат України Юрій Дерев'янко. Вечір вам добрий. Добрий вечір. Хочу нагадати, що як завжди працює наш телефон прямого ефіру. Ви маєте можливість долучатися, ставити свої запитання. 223-09-71 – це той номер, за яким варто телефонувати. Юрій, я гадаю, буде правильно, якщо сьогоднішню нашу розмову ми розпочнемо із співчуття родинам загиблих пасажирів Боїнга, збитого сьогодні на Донеччині. Це страшна трагедія, і міжнародна спільнота має якнайпильніше розслідувати цей факт. Ну, ви знаєте, це зайве свідчення і підтвердження того, що насправді Росія вже веде відкриту війну, вже відкриту війну, стріляючи з своїх територій, знищуючи цивільні літаки, які пролітають понад над нашою територією. Це фактично вже поява тих зелених чоловічків, які є нічим іншим, як силами спеціальних операцій Росії. Тобто в нас відкрита вже війна почалась, це вже не терористи, це вже не диверсанти, це вже не ФСБшники і не грушники, які працюють на Донбасі. Це вже фактично вторгнення. І тому я вважаю, що Рада національної безпеки і оборони повинна негайно ухвалювати адекватні відповідні рішення для того, щоб мобілізувати країну і для того, щоб взагалі дати потужний сигнал всьому світу про те, що Росія пішла війною на Україну вже відкрито фактично. Ну і власне світ так само має відреагувати, тому що це вже не внутрішня проблема України, це вже широка геополітична проблема. Ви знаєте, той випадок, який сьогодні стався, це означає, що вже жертвами цієї війни стали громадяни, мабуть, азіатських країн, європейських країн. Це фактично виклик всьому цивілізованому світу. Тому ми, безумовно, очікуємо того, чого ми не можемо до цього часу дочекатися, якихось рішучих дій і не заангажованих якихось прогнозованих підспівань в Москві з боку деяких європейських країн, абсолютно чітких рішучих дій, тому що це просто неймовірно в голову навіть не вкладається, знаєте, те, що зараз відбувається, те, що сталося. Тому це тільки початок, і якщо не буде жорсткої, чіткої реакції, то це буде означати, що руки у Путіна будуть розв'язані, і він буде творити все, що він захоче. Це справді страшна трагедія. Важко говорити, напевно, і думати зараз про щось інше. Утім, оскільки ми вже запланували з вами поговорити про розвиток економіки України, давайте все-таки присвятимо цій темі решту нашого ефіру. Але спочатку все ж таки, чому український парламент не береться за підготовку до ратифікації угоди? Український парламент готовий ратифікувати угоду в будь-який момент часу, я переконаний в цьому, як тільки ця угода буде внесена. Відповідно до компетенцій, така угода вноситься президентом України, і в разі ще на минулому тижні сесійному ми очікували, що таке внесення відбудеться. Я думаю, що ратифікація, законопроект щодо ратифікації угоди буде внесений в наступному тижні сесійному. І так само в мене немає жодних сумнівів про те, що парламент ратифікує і підтримує. Як відомо, підписання цієї угоди – це не запорука успіху, це, такі собі правила гри. Щоб прийняти ці правила, Україні доведеться багато чого зробити. У першу чергу, у сфері боротьби із корупцією, згодні? Ну, знаєте, в першу чергу, що Україні треба зробити, це забезпечити мир в державі. Тобто, коли ми говоримо про економіку, про розвиток, про інвестиції, про будь-що, то перше і головне – це зберегти Україну. Зберегти Україну цілісною, зберегти Україну мирною. І, відповідно, відновити ті підприємства, які сьогодні навіть в зоні АТО на Донбасі фактично паралізовані, стоять, і де не тільки відволікаються людські ресурси, а відволікаються колосальні ресурси фінансові, і взагалі Україна перетворюється за рахунок війни в таку, знаєте, темну пляму на карті, яка з економічної точки зору виглядає абсолютно неадекватно, непривабливо. І це найголовніше завдання – це забезпечити мир через мобілізацію, через військовий стан, якщо потрібно, через проведення ефективної антитерористичної операції, через зусилля наших міжнародних партнерів щодо санкцій, через будь-які спільні дії всієї спільноти, але це номер один питання, якщо ми говоримо навіть про економіку. Я з вами абсолютно згодна, цьому ми маємо приділяти найбільше уваги, але військовий час, він не має зупиняти реформ в Україні, погодьтеся. Безумовно. Ви знаєте, те, що ми зробили, те, що сьогодні є підписана угода з Євросоюзом про асоціацію,
Це для економіки ну надзвичайний крок, перспективний вперед. Це насправді той крок, який Україна ніколи ще не робила, ну такого масштабу крок за всі там 23 роки незалежності. От і насправді це той крок, який нам дає не просто світло в кінці тунеля, а дає уже от досить таке яскраве сяйво от того, що куди нам треба рухатися, це буде заставляти нам це рішення і ратифікація так само здійснювати не тільки рішучі кроки в боротьбі з корупцією, але й рішучі кроки по перебудові всієї нашої економіки, яка повинна орієнтуватися на ринки конкурентні, дуже конкурентні в той самий час. Вона буде нам давати можливість як додатково розширити свої ринки, так само і буде ставити виклики перед нами, тому що ми будемо тим самим ринком, на який інші товари і послуги з Європейського Союзу намагаються зайти. Тому це виклик для кожного без виключення підприємця, промисловця, практично для кожної товарної групи, яка буде знаходитися зараз в жорсткій конкуренції з іншими. Юрій, от ви сказали, що про цей тунель, так я хочу наголосити, що у випадку з Україною цей тунель буде досить довгим і на ньому буде дуже багато підводного каміння. І як його обійти? Ми з вами поговоримо, але спершу дамо слово нашому глядачеві. Алло, вечір добрий вам. Алло. Ми вас вітаємо, говоріть, будь ласка. Меня интересует, алло, меня интересует, от в Києві розстріляли полтора мільйона людей. Потом їх репресировали НКВД, КГБ, це бувші партійці. Меня интересует, в Київраді восстановить цю комісію после того, когда розкомбили Київраду, і комісію уничтожили. Комісію яку? Уточніть, будь ласка. А? Яку комісію, про яку комісію йдеться? Про жертв репресій. Ага, жертв репресій. Це полтора мільйона українців. Ми вас зрозуміли, дякуємо вам. Ну, я переконаний, що питання щодо відновлення історичної пам'яті і щодо, ну, принаймні, політичного засудження тих того жахливого режиму, воно повинно мати своє дальніше продовження. Та комісія, яка була ліквідована Київраду, я впевнений, що вона буде відновлена. От, хоча якби я не можу за Київраду відповідати, тим більше, що в Київраді ми маємо новий склад депутатських депутатів. От, але я думаю, з точки зору здорового глузду і власне бажання киян і громади взагалі знати справду, це буде, мабуть, зроблено. Режисер уточнила, нам з вами тут було погано чутно, що глядач запитував про Верховну Раду. Не про Київраду, а про Верховну Раду. Якщо ми говоримо про Верховну Раду, то я особисто це буду підтримувати дуже активно. От це перше. Друге, ми знаємо, що сьогодні в Верховній Раді сидять у нас ті зрадники, які сьогодні нащадками ідеологічними того жахливого режиму, це комуністи, які взагалі незаконно створили фракцію і незаконно зараз її утримують. От, і ми маємо зареєстровані законопроекти, в тому числі і мій, які стосуються розпуску цієї фракції. Я дуже сподіваюся, що ми будемо мати рішення суду про взагалі закриття і заборону комуністичної ідеології. От, тому обов'язково пам'ять про те, що було, і взагалі засудження того режиму, засудження тих того геноциду і взагалі тих жахливих речей треба довести до кінця, ухвалити, щоб ми мали крапку в цьому питанні. Це треба зробити обов'язково. Ще запитання слухаємо від глядачів. Вечір вам добрий. Алло, ми вас слухаємо. Добрий вечір, Катерина. Я розумію, ви підписали угоду, але чому ви заморозили мінімальну пенсію і мінімальну зарплату і підняли в Києві квартплату до 1000 гривень? У людей пенсія і зарплата 1000 гривень. Як ми будемо платити, з чого? Це що, бідні заплатять за багатих і за ваші міжнародні підписані кредити? І це правда? Що простим людям робити в такій ситуації? От об'ясніть. Дякуємо вам. Ну, і давайте крок за кроком. Значить, перше питання. На рахунок пенсії зарплат, на рахунок квартплати, на рахунок угоди. Значить, враховуючи тиск і війну, і економічно, в тому числі, з боку Росії, ми говоримо про те, що така угода, навпаки, сьогодні створює можливості прибрати ті всі бар'єри, які сьогодні у нас існують на нових ринках Європейського Союзу. Мало того, у нас перші роки, перехідні роки, так звані, це 10 або 14 років, в залежності від позиції, вони є дуже асиметричні.
асиметричні. Тобто це означає, що Україна ще має право вводити певні бар'єри для того, щоб товари ті не поступали, а в Європейський Союз ці бар'єри знімаються зразу. Яке це, здавалось би, мало би відношення по відношенню до зарплат, пенсій, всього іншого? Коли ми говоримо про зарплати не в державній сфері, не в бюджетній сфері, а в сфері господарській, то це якраз власне важливо, щоб збут продукції наших виробників був якомога ширший, і ми могли продавати ту продукцію туди, в тому числі отримувати валюту для підтримки гривні, що так само дуже важливо. Коли ми говоримо про ті заходи, які зараз уряд запропонував, а парламент підтримав щодо замороження всіх соціальних виплат і пенсій, то це ні більше, не менше, як, знаєте, той реанімаційний стан, коли хворого можна врятувати тоді, коли просто забезпечити якусь мінімальне виживання на певний період часу. Це негативно категорично. І ми вважаємо, що, я так само вважаю, що ці заходи, вони повинні мати тимчасовий характер. Але якщо їх не зробити, а говорити про те, що завтра чи післязавтра, не маючи ресурсів, не маючи грошей в державі, можна говорити про те, що будемо збільшувати пенсії, то це так само буде брехлива пропаганда, яку треба чітко припиняти і говорити людям правду. І для того, щоб пенсії наші зросли в тому числі, власне, і нам потрібно робити кроки економічного поступу, тому що ми на гроші МВФу, які сьогодні ми отримуємо, чи американської допомоги, для того, щоб утримати ситуацію і утримати країну від розвалу, від взагалі знищення, це тільки ті кроки, які нам за цей період часу мають дати час перегрупуватися, зробити правильні організаційні, правильні речі технологічні, правильні речі пов'язані з економікою і з реформами, для того, щоб ми виграли цей час і механізм відновлення і отримання більшої кількості грошей в державу, на підприємства і в бюджет тільки збільшився. Тоді ми будемо мати можливість сміливо говорити про те, що є джерело для збільшення зарплат, для збільшення грошей, які виплачуються сьогодні бюджетникам. Але в той самий час, коли ми говоримо про ефективність в цій самій бюджетній сфері, чи по ефективність зарплат по чиновникам і по кількості тих чиновників, яких ми маємо, то на моє глибоке переконання, чиновників у нас занадто багато, і навіть зарплати у них сьогодні занадто низькі, щоб вони чесно виконували свої обов'язки. Тому чиновників треба як мінімум скоротити рази в три, а зарплати їм так само підняти, для того, щоб вони не шукали собі стороннього заробітку, і це їх не стимулювало до тих зловживань корупційних в тому числі. Ну, але все-таки давайте роз'яснимо людям, тому що, бачите, є хибна думка, що замороження зарплат напряму пов'язане із підписанням угоди з ЄС. А наскільки я розумію, що ось такий крок уряду, він пов'язаний з внутрішньою економічною кризою? Безумовно. Ніякого, жодного відношення підписання угоди з ЄС і замороження заробітних плат в принципі немає. Коли мова йшла про внесення такого законопроекту і про ті заходи, які сьогодні парламент підтримав, уряд запропонував, то мова йшла виключно про те, що у нас на казначейському рахунку нуль грошей, що всі ті байки і казки, які ми чули від режиму Януковича, від їхніх очільників, виявилось мильною булькою. І коли мова дійшла до того, яку ми країну отримали, то виявилось, що ми отримали фактично країну банкрут. От. І для того, щоб стану цього реанімаційного збанкрутілого виходити, власне, і були здійснені оці заходи. В той самий час є, і ми вимагали так само, щоб це були якісь зрозумілі чіткі компенсації. Уряд сказав, що біля 3 мільйонів домогосподарств буде отримувати пряму дотацію, пряму компенсацію на ті речі, які стосуються газу, електроенергії і так далі. Крім того, були введені додаткові податки, які стосуються багатства, якщо так можна сказати. Тобто це ті депозити, які в великих розмірах люди могли отримати відсотки на депозити у банках. Це майно, яке більше там, ніж певна кількість метрів квадратних. Тобто для того, щоб виживати, підхід був дуже простий. Перше, це забезпечити якийсь мінімальний рівень, звичайно, заморожуючи. Друге, накласти додатковий тягар податків на ту категорію осіб і людей, які можуть платити більше. І наступне, давати персональні дотації чи персональну допомогу тим людям, які 100% цього будуть потребувати. І інакше у нас не було іншого виходу підтримати цю пропозицію, тому що Міжнародний валютний фонд і американці, і європейці в тому числі, вся міжнародна спільнота чітко сказала, ви або збалансуєте бюджет, або ви допомоги фінансові від нас не чекаєте. Дякую, Юрію, за таку вичерпну відповідь. І слухаємо наступне запитання від глядачів. Алло? Алло? Чи чуєте ви
нас. Добрий вам вечір. Спробуйте, будь ласка, ще раз передзвонити. 223-09-71 – це телефон нашого прямого ефіру. Ми ж тему продовжуємо. Дивіться, от про той тунель і те підводне каміння. Я що мала на увазі? Для того, аби запрацювало все те, що є в цій угоді, нашому парламенту треба прийняти безліч, ну я так умовно, безліч нових законів, безліч змін до законодавства. А тут не все так просто, тому що і парламент у нас сьогодні не парламент, не парламент. З іншого боку, ми всі знаємо, що у нас економіка лобістів в нехорошому сенсі цього слова. От як тут будемо виходити? Ви абсолютно праві. Сьогодні можна чітко стверджувати, що практично всі парламентські фракції, які сьогодні є у парламенті, це є представники великого бізнесу, олігархів, інакшими словами, які сьогодні дуже зацікавлені в тому, щоб робити будь-що, але не чіпати інтереси тих, власне, людей, які фінансували компанії окремих політичних партій, які фінансували просування цих політиків у парламент. І саме тому, впродовж останніх 3-4 місяців, ми не бачимо таких різких змін, на які ми всі очікували. Особливо, коли мова йде про різні монопольні галузі, особливо, коли мова йде про різне законодавство, яке стосується зміни правил гри для того, щоб конкуренція збільшилась, для того, щоб послуги для населення, в тому числі ціна послуг і товарів для населення, зменшувались. А саме ми говоримо про те, що чомусь це залишається поза кадром. Чому, зрозуміло? Тому що ті, хто привів до парламенту цих депутатів, вони сьогодні, для них сьогодні табу існує на такі речі. Адже ми з вами розуміємо сьогодні, що ми десь 100% переплачуємо за тарифи, які стосуються електроенергії, ми 100% переплачуємо за всі інші послуги, в тому числі комунальних підприємств, які навколо яких величезна кількість приватних фірм надають послуги їм. Ми сьогодні переплачуємо за послуги з авіаперевезень, за послуги з зв'язку і таке інше. Це величезні кошти насправді, тому що кожна людина сьогодні витрачає більше як від 400 там, до 700 гривень саме на ці види послуг, на ці монопольні послуги. І підписання угоди з Євросоюзом тим добрі, що Євросоюз абсолютно не визнає будь-які преференції, в тому числі лобістського політичного характеру, які стосуються монополії. Адже мова не йде про те, що треба забрати у когось власність. Ні, мова йде про те, що треба мати дуже прозорий механізм ціноутворення, механізм собівартості. І найголовніше, те, що відбувається в цих монопольних компаніях, мати чітку структуру їх власності і розуміти, як вони керуються. З мого боку, я зареєстрував законопроект, який стосується того, щоб всі компанії, які не обов'язково визнані монопольним комітетом, а ті, які мають ознаки монопольного становища на ринку, щоб вони в відкритому режимі громадяни могли отримати інформацію абсолютно про компанію, в тому числі про зарплати, без прізвищ, але щоб ми розуміли, що керівник такої компанії отримує ту чи іншу суму. Це дуже важливо для киян, тому що ми повинні розуміти, яку зарплату отримують представники чи керівники комунальних підприємств, головні інженери, заступники, чи не є це просто місцем, де працевлаштована величезна кількість депутатських родин чи якихось інших родин в обмін на лояльність при голосуванні, а потім всі ми сплачуємо ці тарифи через комунальні послуги і все інше. Це своєрідні маленькі чи великі монополії. І угода про підписана про асоціацію якраз в частині економічній і говорить про те, що ці речі будуть одними з пріоритетних для того, щоб їх змінювати. Слухаємо запитання від глядачів. Алло, ми вас вітаємо. Я телевізор вже виключила, можу говорити, да? Так, будь ласка, слухаємо вас. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Добре. Я хочу задати такий вопрос. Это очень все хорошо, Евросоюз и все такое прочее. Но финансовая сторона нашего государства в катастрофическом положении. Мы очень много говорим про люстрацию. Но куда девался тот закон, который был, мне очень нравился, конфискация имущества. Если незаконно было приобретено машина, здание. Мы говорим, у того то носил, у того то носил, у того то. Людей драконим, люди нервничают, что нас обокрали, ободрали. Так почему не конфисковать? А мы ждем милости от природы. Никто нам милости не даст, пока мы не конфискуем и не поставим на реализацию. Машины, дома. И нам не нужна будет никакая помощь.
Дякую вам. Ми вас зрозуміли, дякуємо вам, будь ласка. Ну, ви знаєте, я хочу сказати про те, що при тому, що ми маємо велику кількість законів ухвалити, але ми маємо сьогодні вже достатню кількість законів, які треба просто виконувати. І коли мова йде про щось незаконно придбане, чи вкрадене, чи забране в громади, чи щось інше, то насправді для цього тільки повинна бути політична воля, для того, щоб по таких фактах, якщо це стосується громади і держави, чи місцевого органів місцевого самоврядування, то це прокуратура може включати в цей процес і вступати в судову справу. Але ці всі рішення мають виключно ухвалюватись судом. Я розумію, в нас великий скепсис до суддів і до того, до їх очищення. Але якщо ми підемо більшовицьким шляхом і почнемо кожного щось забирати чи віднімати, то повірте мені, ми ніколи не побудуємо успішну країну. Ми повинні йти шляхом правовим. Але правовий шлях повинен в своїй основі мати політичну волю. Якщо дійсно ми маємо такі факти незаконного привласнення суспільного майна, то ці речі треба ставити в порядок денний, розглядати. Їх треба в судовому порядку скасовувати ті всі угоди, конфісковувати. І відповідно, якщо це потребує подальшого продажу чи подальшої реалізації, значить, на відкритих конкурентних конкурсах продавати, отримувати гроші місцевий чи державний бюджет. А найголовніше створити таке суспільство, аби подібні випадки не повторювалися, правда? Безумовно. Слухаємо наступне запитання. Алло. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Слышно? Так, так, ми вас чуємо, говоріть. Це дзвонить з району полігону номер 5 в Україні. Так. Значить, наша комунальна хазяйка установила тарифи на воду, не знаю, ну, в принципі, це навіть не європейські, це вселенські, тому що 44 гривні за куб води. Гарячої? Холодна вода по селу йде, це село Креничі, 5-й полігон, Креничі, Підгірці, Романків. Вчора Кличко приїжджав приймати на 5-й полігон лінії, мер города. Угу. Значить, він прийшов, зараз прийшли платіжки людям, без щочків, без договорів. Сільськарад виписує платіжки людям на 2000 і з лишнім. Що робити з цим? Дякуємо вам. Ну, ви знаєте, я вважаю, що будь-які зловживання, навіть якщо нові люди приходять до влади чи займають нові посади, будь-які зловживання є недопустимі. Тому тут треба просто реагувати миттєво. По-перше, є депутати міської ради, які відповідають за певні округи. По-друге, можна допомогти. Підгірці, це мені здається, що це область, ну якщо я не помиляюся. Це не належить до Києва. Якщо це не місто Київ, ну тому якщо я просто почув запитання у слухача, у глядача про те, що приїжджав Кличко. Відкривали вчора у Підгірцях, щось там відкривали, побудоване за інвестиційні кошти, я зараз не готова до запитання. Якщо це обласна рада, значення ніякого немає. Так само є певний район, є депутати районної ради, і зрештою-решт, якщо ми розуміємо, що там на рівні місцевому існує якийсь рівень корумпованого клубка, чи ще якась ситуація, то, будь ласка, звертайтесь до нас в комітет. Я, до речі, є головою підкомітету по контролю за дотриманням законодавства по боротьбі з корупцією, організованої злочинності в органах виконавчої влади і місцевого самоврядування. Тому прошу звертайтесь по цих фактах. Ми будемо, як мінімум, не давати спокійно такі оборудки реалізовувати, а як максимум будемо дотискати цю ситуацію, щоб вона мала кінцевий якийсь результат. Тому, будь ласка, звертайтесь з фактами, будемо реагувати. Власне, у нас залишилося там трошки більше хвилини. Ми багато про що не поговорили, але оскільки вже закінчуємо корупцію і зверненням, скажіть, будь ласка, за останніх 4 місяці у порівнянні з попереднім періодом збільшилась чи зменшилась кількість отих скарг від населення на прояви корупції? Знаєте, скарги, як були, так і є. Люди дуже сильно скаржаться на те, що система поки що не змінилась, вони не відчувають змін в системі. І, ну, я сам це розумію і бачу, що змін, на превеликий жаль, немає поки що. І це означає, що система все-таки не є перезавантаженою. Саме тому глядачка нагадувала про закон про відновлення довіри до влади, а чи закон про люстрацію, чи закон про очищення влади. Це ті речі, які негайно і необхідно треба ухвалити цьому парламенту ще до його розпуску, до його відставки. Так само дуже важливо, щоб ми, формуючи нову владу, розуміли, за якими критеріями людина там точно ніколи не має бути, ну, принаймні 10 років із тих, хто там є. Друге, дуже важливо, щоб ми розуміли, хто ті чи інші політичні партії фінансує. І так само розуміли, обираючи ту чи іншу владу, кого ми із олігархів підтримуємо, хто буде потім маніпулювати. Кількість скарг не зменшилась, і мало того, ми досить гостро зараз реагуємо навіть на такі кричущі випадки, коли ми бачимо, що десь там мільярдами
продовжує схема, наприклад, Януковича існувати, де жити далі, я маю на увазі Кіотський протокол, гроші по Кіотському протоколу. От, але тут підхід і позиція дуже проста. Незалежно від того, стосується це старих залишків, чи тих, хто не втік Януковича, чи це стосується якихось нечистих на руку нових чиновників, які призначені вже новою владою. Якщо не реагувати чітко і рішуче, то ми нічого не змінимо. Тому позиція дуже проста. Звертайтесь, будемо реагувати і будемо це все на чисту воду виводити. Пане Юрію, як я вже сказала, ми багато про що з вами не поговорили, тому будемо раді бачити вас в нашій студії ще раз. На сьогодні буду дякувати. Дякую. І глядачам нагадаю, що спілкувалися із народним депутатом України Юрієм Дерев'янком. З вами не прощаюся, буквально за кілька хвилин у моїй студії з'являться нові гості.